Вітаю, це політична панорама на репортері, і мене звуть Костянтин Гречанин. В рамках цього проєкту ми будемо висвітлювати дуже такі нагальні політичні питання, як в межах України, так і в межах власне Європи, світу, в контексті взаємовідносин із нашою країною. І сьогодні тема нашого ефіру «Україна очами Європи». Про це ми будемо говорити з політологом-міжнародником Михайлом Кацаном. Вітаю вас. Здравствуйте, Костянтин. Та Анною Патерман, керівником громадської організації Unlimited Democracy Австрія. Вітаю, Анна. Доброго вечора. Ну, перше питання до вас. Перш ніж ми перейдемо, власне, до такої політично-глобального порядку денного, розкажіть два слова буквально про свою організацію, чим ви займаєтесь, так? Я вам щиро дякую за запрошення. Мене звуть Анна Патерман, я живу і навчаюся останніх 8 років в Відні, в Австрії. В мене є громадська організація Unlimited Democracy, з перекладу з англійської це «Безгранична демократія», яка займається просвітницькою діяльністю важливих для України тем. Нас пройшло, що нас було досить незадовго до пандемії, ми створилися, ми зробили два заходи. Один із них називався «Соцдемократія. Наслідки політичного насилля». Ми запрошували до себе минулого політв'язня Олександра Кольченко. Також в нас виступали представники ОБСЄ на інших заходах. Наш другий захід був присвячений 25-річчю Будапештського меморандуму, де також виступав пан Гриско та інші члени досить такі відомі. Колишній наш міністр закордонних справ, нагадую глядачам. Анно, на вашу думку, чи варто нам розраховувати на збільшення допомоги Європи в питаннях якраз війни і миру з Російською Федерацією? І як бачать в Австрії ту ситуацію, яка склалася на сході України? Австрія вважається такою більш-менш лояльною країною до Російської Федерації, принаймні те, що нам тут от доносять. Так, це правда. Так, це дійсно так. Тому досить важлива наша діяльність нашої громадської організації, оскільки в Австрії нотка проросизму постійно збільшується, і це також немало важливо спричинено економічними зв'язками, які має Австрія та Україна, включаючи, що Росія зробила досить такі великі інвестиції в Північний потік-2. Тому, якщо ми беремо до уваги нещодавні події, що акумуляція військ Росії на кордонах України, а також на Криму, то насправді Австрія, не дивлячись на те, що Україна хотіла збільшення санкцій і збільшення тиску на дипломатичному рівні, Австрія, тримаючи свого нейтралітету, відмовилася від підтримки цих санкцій, від збільшення. Вони вважають, що це тільки ескалює ситуацію між Україною та Росією і сподіваються просто на те, що Росія, так сказати, прийде до якогось адеквату. Ну от колись вже Європа всередині минулого сторіччя, да, проводила приблизно таку політику, і ми пам'ятаємо, чим це завершилося. На вашу думку, чи є ризики, власне, для Європейського Союзу в разі, ризики, звісно, є, але наскільки вони великі для Європейського Союзу в разі ескалації ситуації на сході країни? Наскільки це безпосередньо інтерес Європейського Союзу? Ну, звичайно, для Європейського Союзу було досить повно вигідно, оскільки Україна, вона межує, мені здається, з 5 країнами ЄС, тобто це досить швидко, мені здається, взагалі, да, як сам конфлікт, чому Росія дестабілізує Україну для того, щоб не відбувалося поширення впливу Заходу. Тому, незважаючи на те, що ЄС не хоче ескалації на сході України, вони при цьому не готові робити якихось більш конкретних кроків для того, щоб покращити ситуацію. Михайло, ваша думка, чому так відбувається? Чому Європа, от вона ніби проти, але реальної допомоги, ну, таке собі? Ну, послушайте, задача любого політика – це задавати інформаційні поводи. І це вне зависимості від того, це політика в Україні, або політика в Європі. И понятно, что сейчас, на данный момент, украинский вопрос не является частью повестки дня информационной европейских стран.
А более того, если вот вы, Константин, откроете Google и промониторите европейскую прессу, вы увидите, что на самом деле очень мало сейчас статей посвящены нашей стране. То есть для нашей страны важно вернуться снова на повестку дня информационную европейских стран. Потому что в любом случае, так или иначе, европейские политики, они зависят от своих избирателей. И если у избирателей Украина будет на карандаше, то, естественно, тогда европейские политики, они будут адекватно реагировать, и они будут вести более активную, проактивную политику в адрес нашей страны. Кроме того, давайте не забывать, что действительно Россия еще с советских времен делает все для того, чтобы спонсировать, фондировать тех или иных политиков, те или иные общественные организации в Европе для промоушена, для продвижения собственных интересов. И поэтому Украине нужно вести просто более активную политику. И давайте также не забывать, что мы живем во время пандемии коронавируса, и это сейчас самая главная проблема для Европейского Союза. Европейский Союз на данный момент проигрывает в темпах вакцинации Соединенных Штатов Америки, проигрывает в темпах вакцинации тому же Израилю. Что мы сейчас увидели? Посмотрите в Европейском Союзе. Как только началась пандемия, тут же Европейский Союз закрылся. То есть мы видели, что на кризис европейские государства начали реагировать совершенно по-разному. И естественно, что в рамках вот этого асинхронного подхода европейские государства, они снова потеряли фокус зрения, фокус своей политики. И это не в первый раз. Давайте вспомним миграционный кризис. Тут же европейские государства начали действовать в разнобой. Это говорит о том, что необходимо пересматривать существующий договор о Европейском Союзе в Лиссабонской редакции от 2007 года. Необходимо, наверное, возвращаться к действительно, возможно, даже федеративной форме образования Европейского Союза. Тем более состоялся Brexit, Великобритания ушла, и сейчас, мне кажется, можно найти консенсус по этому вопросу скорее, чем, например, в 2002 году, когда был провален договор о Конституции для Европы. Европа, она должна реагировать быстрее на глобальные вызовы. И неважно, это пандемия коронавируса, либо это российская агрессия. Все ждут от Европы более активных, более динамичных реакций и действий. Якщо от ви кажете про федералізацію, так, Європейського Союзу, про певний новий формат взаємодії між країнами ЄС, чи відкриває от така можлива, так, потенційна ініціатива нові якісь можливості для України з точки зору євроінтеграції? Україна являється європейським государством. Соответствии со статтей 49 договора о Європейському Союзі, Україна може в будь-який момент подати заявку на членство в Європейському Союзі. Но ми розуміємо, що Україна може подати заявку, на ця заявка, вона повинна бути розглянута на світі Європейського Союзу і підтримана ще на рівні Європейського парламенту. З цим великі складності. Понятно, що зараз Європейський Союз не готов тому, чтобы принять Украину. Украина пропустила, на мой взгляд, шанс быстро вступить в Европейский Союз, тогда, когда это делали страны Восточной Европы. В 90-х годах нам нужно было очень быстро делать домашнюю работу. Мы, к сожалению, очень долго медлили. А в чем у Украины есть шанс и преимущество? Украина — это динамично развивающийся рынок. У нас есть очень много экономических перспектив, которые мы можем предложить и нарисовать для европейцев, для европейского бизнеса, потому что бизнес является лучшим и наиболее эффективным лоббистом в Европейском Союзе. Поэтому нам необходимо открываться. И отчасти государство многое сделало для этого. У нас введен рынок земли, у нас проведены ряд реформ по дерегуляции, у нас очень успешная ликвидная банковская система, у нас есть куда инвестировать. Государство просто должно гарантировать всем справедливые подход и самое главное — равенство всех перед законом и судебную защиту инвестиций. Тогда будут приходить инвесторы. Украина постепенно будет интегрироваться в внутренний рынок Европейского Союза. Это четыре свободы. Свобода передвижения товаров, услуг, капиталов и рабочей силы. И, естественно, как только мы интегрируемся экономически в Европейский Союз, тут же постепенно мы все-таки интегрируемся в Европейский Союз. Кроме того, как мы только что с вами проговорили,
а непонятно будущее Европейского Союза. Это может быть движение в сторону федерации, либо это может быть движение так называемой multi-speed Europe, то есть двухсторонней Европы, Европы многих скоростей, когда будут более гибкие форматы интеграции в рамках Европейского Союза, куда Украина сможет присоединиться. В любом случае, главное, что при предыдущем президенте Петре Алексеевиче Порошенко был зафиксирован курс на евроатлантическую интеграцию в Конституции Украины. Это очень важно. Это тот аргумент, который мы тоже можем использовать в нашем диалоге с партнерами. Анна, я так розумію, що ваша організація якраз от і моніторить, в тому числі ті реформи, які відбуваються в Україні, і, власне, розповідають про це європейцям. Чи от як взагалі європейці сприймають той процес реформування, який в нас почався після, ну, 2014 році? Чи вони задоволені тим змістом реформ, який проводиться в Україні? Так, звичайно, частина нашої місії, нашої організації – це покращення іміджу України за кордоном, покращення її софт-пава. І тому ми стараємося донести ті позитиви, про той позитивний розвиток, який відбувається в Україні. Австрійці взагалі, вони бачать, що в нас є позитивні зміни, але вони рахують, що це досить повільно, і вони розуміють, що нам ще потрібен час для того, щоб адаптуватися до Європейського Союзу. Ну, тобто, добре, але поки що замало, так? Так. Такий момент от дуже важливий в українському порядку денному. Зараз одне з головних питань політичного порядку денному – це зміна мінського формату перемовин. І однією з країн, яка може виступити власним майданчиком для перемовин, якраз називається Австрія. От те, з чого ми починали ефір, що в Австрії такі більш-менш лояльні настрої до Російської Федерації. В принципі, Російська Федерація за певних умов може погодитися на Австрію. Що думають політики у вашій країні з цього приводу? Так, Себастьян Курц, він пропонував неодноразово, особливо з тих пір, як поширилася російська агресія, Австрію як майданчик для переговорів між новим президентом США та Володимиром Путіним. Вони сподіваються, що ці переговори відбудуться і будуть досить нейтральні. Михайло, от на вашу думку, те, що сказала Анна, чи погодиться Російська Федерація, по-перше, на європейський, ну, на майданчик не безпосередньо в ЄС, так, якщо правильно висловитися, да, тому що білорусів, наших братів, ми теж вважаємо Європейським Союзом, але, на жаль, політична система там трохи інша. Власне, в ЄС, щоб цей майданчик був ЄС, а по-друге, залучення Сполучених Штатів. Я надіюся, Константин, що ваша оговорка не буде оговоркою по Фрейду. Так, Європою. Все-таки Білорусь, вона, після того, як падет режим Лукашенка, абсолютно нелегітимна, вона інтегрується в Європейський Союз. І, кстати, в силу розміру Республіки Білорусь, и в силу даже социально-экономических показателей, я думаю, что Беларусь очень хороший шанс интегрироваться даже быстрее, чем у других кандидатов, как Украина и Молдова, в Европейский Союз. Мне почему-то кажется, только вот проблема в нелегитимном режиме Лукашенко. Мы можем задать Прибалтику, как цілком швидко, достаточно швидко и цілком органично вылилось в Европейский Союз, власне, через Лукашенко. Прибалтам повезло, у них не было проблем с самоидентификацией. И в тот момент, когда Россия была слаба в 90-е годы, Прибалты, хотя там было сопротивление страны Ельцина, все равно они взяли жесткий курс на евроатлантическую интеграцию и правильно сделали. Ну и такие маленькие экономики краще интегрировать все-таки, простейшие. Это правда, но на сегодняшний день Литва и Эстония, я хочу сказать, наиболее динамично развивающиеся страны на территории Европейского Союза с точки зрения хай-тека, дигитализации, дерегуляции. Это те слова, которые сейчас эти страны восточноевропейские приносят в общеевропейский контекст. Отвечая на ваш вопрос, безусловно, Австрия была бы очень хорошей платформой для переговоров. Для Австрии это, конечно, престижно. Мы видим, что канцлер Курц, несмотря на свою молодость, он уже себя показал как достаточно опытный, взвешенный политик, способный, компетентный. И вот, кстати, мы видим хороший пример, когда молодость не обязательно означает некомпетентность. Молодость может быть компетентностью, просто нужно подбирать правильных молодых кадров. Это вот тоже для нас урок.
А для Австрии, конечно, это интересно, это выгодно, потому что Австрия сразу, она фокусирует на себе, в принципе, внимание международной дипломатии. Кроме того, Австрия является, Австрия и Вена конкретно являются городом, где сосредоточены все хедквотеры крупнейших организаций, таких как ООН, таких как ОБСЕ, таких как, например, ОПЕК и другие организации. Но нужно четко понимать, что Россия как страна-агрессор и лично господин Путин не готовы к деэскалации конфликта с Украиной, не готовы даже на то, чтобы прекратить поддерживать бандитские террористические образования на неконтролируемых официальными украинскими властями территориях Луганской и Донецкой области. Россия не готова, Путин не готов к этому. Переговоры возможны только тогда, когда у обоих сторон есть четкое понимание того, что они хотят выйти с результатом из этих переговоров. Пока то, что мы видим, и то, что мы понимаем, это есть некая политика диалога. Диалог всегда лучше, чем военные действия и чем грохот пушек. Но пока это исключительно такая, знаете, как бы информационная повестка, которую каждый из сторон отрабатывает, но к реальным действиям, к реальным результатам невозможно перейти, пока у власти будет Путин. Когда Путин уйдет, и убежден, что его преемник, поскольку это не будет его кейс, да, он легко пойдет с Украины на вопрос восстановления территориальной целостности, начиная, опять же, с восстановления контроля официальной украинской власти над границами с Россией по линии Луганской и Донецкой области. Ну, але все одно, от в рамках цих перемовин є поточні важливі питання, це і обмін полоненими, і, власне, напрацювання певних механізмів, які не можуть бути реалізовані, як ви абсолютно вірно сказали, за Путіна, але можуть бути реалізовані потім. Просто щоб пришвидшити потім цей процес. І з цієї точки зору мені особисто здається, що цей процес важливий. От. І чи варто переносити майданчик до Європейського Союзу? Знаете, время в любом случае важнее всегда места. А поэтому неважно, где будет находиться эта платформа. В любом случае сейчас все действуют удаленно. Мы понимаем, что мир вернется до карантинного, до пандемического режима не раньше 2023 года. И даже в целом изменится модальность переговоров. Не обязательно будет постоянно летать в Вену, чтобы проводить переговоры. Достаточно использовать Zoom или другие его аналоги. А просто да, то, о чем вы говорите, это безусловно важно. Но ключевой задачей президента Зеленского, особенно с учетом его желания переизбраться на второй президентский срок, является восстановление территориальной целостности Украины. Именно поэтому, я думаю, сейчас максимум будет делать Владимир Зеленский для того, чтобы интенсифицировать эти переговоры, потому что если этот успешный кейс состоится, а украинское общество простит все, недостаточность реформ, коррупцию, даже какие-то проблемы, связанные там с вакцинацией и так далее, поскольку это будет реальное достижение президента на внешнеполитическом поприще. Но опять же, вся проблема в России, которая не готова к конструктивному диалогу. Я вам дякую, шановні, за цікаву і змістовну розмову. Михайло Кацин, Анна Патерман, дякую, що прийшли до нас. Щиро дякую за запрошення. Це була політична панорама з Костянтином Гричаним. Залишайтеся з репортером.